Лохвицький район, Яблунівське родовище. Керівники «Укргазвидобування» демонструють прем'єр-міністру результати співпраці із хорватською компанією. Іноземні фахівці мають пробурити 12 нових свердловин для товариства. Одну із них глибиною 5 тисяч метрів розпочали бурити на Яблунівському родовищі у цьому місяці. Завершить роботи до березня 18-го. Експлуатаційний фонд 50 свердловин. Загальний фонд більше 100. Унікальне родовище, унікальність тих, що запаси вже перераховувались 3 рази в сторону збільшення. Володимир Гройсман розповідає, Кабмін планує спростити дозвільні процедури для видобутку газу та знизити ставку ренти при запуску нових свердловин. Все для того, щоб досягти енергонезалежності країни. Живемо 726-й день без єдиної краплини російського газу. Це означає тільки єдине, що ми стаємо енергонезалежними. В цьому році 15,2 мільярда, ми десь плюсом йдемо майже 700 мільйонів кубів. А в 20-му році включно ми маємо добути 20 мільярдів кубів українського газу. Йдеться про концепцію розвитку газовидобувної галузі та стратегію «Укргазвидобування 2020». Мета останньої – досягти у 2020 році річного видобутку газу у розмірі 20 мільярдів кубів. Із запевненнями, що Україна не залежатиме від імпортованого газу, Володимир Гройсман вертольотом перелетів на нараду до Полтави. Вона відбулася без участі журналістів. Про її перебіг, зокрема про позицію депутатів обласної ради щодо «Укргазвидобування», можна дізнатися із офіційних сайтів. За останні 2 роки «Укргазвидобування» отримало 54 відмови у погодженні надання спецдозволів по 21 пакету документів від Полтавської облради. Тобто у 2016-17 роках «Укргазвидобування» не отримало на Полтавщині, ключовому газоносному регіоні країни, жодного погодження спецдозволу на користування надрами. Щодо нарікань представників видобувних підприємств з приводу відсутності порозуміння. Полтавська обласна рада має чітку позицію щодо соціальної відповідальності газовидобувних компаній та фінансових компенсацій за інфраструктурні збитки та екологічну шкоду громадам Полтавщини. На переконання Олександра Біленького, це правильно обраний вектор розвитку питання газовидобування в області. Всі ті, хто будуть створювати перешкоди політиці енергонезалежності, будуть оголошені ворогами держави. Я терпіти того не буду. Всім потрібно надавати рівні умови, дозволи при дотриманні існуючих вимог, сказав Володимир Гройсман. Нагадаємо, закон номер 3038 почне діяти з січня наступного року. 5% ренти за користування надрами отримуватимуть місцеві бюджети. Протягом цього року Полтавська обласна рада та «Укргазвидобування» намагалися домовитися про отримання погоджень на надання спецдозволів і суму коштів за соціальними угодами. Але так і не дійшли згоди. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.